Найбільше звернень надходить із міст Суми, Конотоп та Рамни, а також від Сумського, Роменського та Білопільського районів. Найменше із Глухівського, Недригалівського та Шосткінського. Мешканці області здебільшого скаржаться на проблеми у житлово-комунальній сфері. Подивились, як працює відділ по зверненню громадян, подивились, як працює сьогодні лінія обласної державної адміністрації «Відкрита влада». Скажу чесно, відсоток в 3 рази підвищився результативності виконання по зверненню громадян. Це, я вважаю, динаміка дуже позитивна. Збільшились звернення, збільшились за рахунок того, що люди стали більше довіряти. Відповідальну роботу посадовців Юрій Чмирь пояснює посиленням виконавчої дисципліни. Ті чиновники, які ігнорують звернення сумчан, дуже швидко залишаються без роботи.